One Delif Red – спеціалізована формула українського виробника для позакореневого живлення рослин в період вегетації для культур з високим виносом такого елементу, як калій. Кристалічна форма повністю розчиняється у воді, забезпечуючи швидке проникнення та максимальне засвоєння рослинами елементів живлення. Має збалансований склад. 10% азоту загального, 20% оксиду фосфору водорозчинного, 30% оксиду калію водорозчинного, 15% оксиду сірки водорозчинного та 2% бору водорозчинного. Wonderleaf Red – кращий помічник аграрія для швидкої компенсації дефіциту бору та макроелементів. Призводить до підвищення ростових процесів, активізує механізми самозахисту та терморегуляції рослин, сприяє формуванню стійкого імунітету. 30% водорозчинного калію у продукті сприяє покращенню тургору та терморегуляції. Завдяки цьому тканини рослин стають пружними та міцними. Збільшується вміст цукрів у рослинах, що допомагає кращій перезимівлі у період зимового спокою. Добриво додатково збагачено сіркою для кращого засвоєння азоту. Наявність бору допомагає регулювати білковий та вуглеводний обміни, підвищує фотосинтез, а також сприяє формуванню якісного цвітіння та зав'язуванню плодів. Продукт також доцільно використовувати за інтенсивної технології при вирощуванні сільськогосподарських культур. Якщо у рослини проявляють нестачу або дефіцит калію, Wonderleaf Red якнайкраще допоможе відновити його баланс. Для того, щоб замовити Wonderleaf Red, звертайтесь до свого менеджера. Макош – більше, ніж живлення –